Знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Почнеться випуск з побачення Терена з Веронікою в самому потязі. На минулій церемонії троянд було проговорено, що Ванга напророчила -3 дівчину. Але ж по факту було -2 дівчини. Вероніка то залишилась, і поки всі дівчата поїдуть разом в Карпати, то Вероніка поїде в одному купе з Тереном в Карпати. І прибуде вона на заселення набагато пізніше, ніж інші дівчата. І такий зробить собі сюрприз, повернення. Вони будуть, звичайно, цьому не раді. Візуалізація Юстини не просто спрацювала, що вона потрапить на побачення в Карпати, а вона отримає індивідуальне побачення в Карпатах на конях. Жодна з дівчат не вилетить, на церемонію троянд потраплять всі, але перед тим пройдуть шалену прожарку від Григорія Решетніка. Кожна з дівчат має понаписувати гедоту одна про одну, і потім цю гедоту будуть зачитувати. І, звичайно, після того буде скандал. І тепер я розумію, чому так протягують Ксюшу. Тому що на кожному проєкті повинна бути якась сучечка. А четвертий випуск я б взагалі назвала неофіційно випуск побачень з тими, хто подобається найменше. Це ця ж Віроніка, перший претендент на виліт. Юстина, яка йому не так сильно подобається, як інші. І Ліза. Вітаю вас на огляді четвертого випуску найдешевшого сезону «Холостяка», мабуть, в історії людства. І зрозуміло, чому. Мене приколює, як пишуть в коментарях, це не на часі. Краще б ці гроші відправили хлопцям. Та на самому аукціоні зібрали більше, ніж бюджет теперішнього «Холостяка». Раніше на Мальдіви возили, на Балі, а тепер в Карпати везуть, двох дівчат в Одесу скатали. Кінець кінцем, без економіки країна не виживе, а без реклами економіка. А тут напічкано реклами більше, ніж побачень. Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.